Вітаю вас в ефірі на каналі ТТБ. Програма «Час реформ». Маємо нові соціальні ініціативи президента і говоримо про них із заступником голови Тернопільської облдержадміністрації Петром Гочем. Вітаю вас. Маємо нові соціальні ініціативи президента, і вони в основному стосуються удосконалення системи соціальної роботи з сім'ями, що мають дітей, опинилися в складних життєвих обставинах. Правда, ці ініціативи вони більше стосуються зараз сімей. Ви знаєте, справді нові ініціативи президента, які були озвучені на початку березня цього місяця, вони стосуються майбутнього України. Вони так і називаються ініціативи президента України «Діти майбутнього України». І вони розраховані на перспективу, тому що якщо зараз не закласти основу розвитку суспільства, якщо не закласти основу добробуту і певного матеріального забезпечення дітей, то ми не можемо говорити про взагалі про розвиток держави. І тому особлива увага в цих ініціативах приділена сім'ї, особливо малозабезпеченим сім'ям, багатодітним сім'ям, особлива увага приділена дітям, в тому числі дітям, які мають інвалідність, і особлива увага приділена розвитку взагалі дітей і молоді. Це стосується і дошкільної освіти, і позашкільної освіти, і спортивні майданчики. Тобто це ціле всеохоплюючі ініціативи, які мали би забезпечити потребу кожної дитини. Маємо соціальну ініціативу «Сімейний затишок кожній дитині», де є важливим пунктом забезпечення дітей-інвалідів умовами для виховання у сім'ях. Що це мається на увазі? Президентом України поставлено завдання перед усіма чиновниками кожну дитину-інваліда, незалежно від того, де вона зараз перебуває, взяти під особистий контроль. Тобто це йдеться вже не про загальні якісь речі, а про конкретизацію кожної дитини. Тому тут є декілька напрямків, по яких зараз працює, в тому числі і Тернопільська обласна державна адміністрація. Перший напрямок – це те, що стосується збільшення виплат і доплат, які отримують сім'ї дітей-інвалідів і які призначені окремо дітям-інвалідам. Це цілий ряд є допомог. От якщо ми говоримо зараз про допомогу тим, хто опікується дітьми-інвалідами, то зараз на даний момент вона становить 486 гривень, а передбачено збільшення фактично на 250 гривень до 729 гривень. Це якщо людина опікується дитиною-інвалідом до 6 років. Якщо ж дитина від 6 до 18 років, то теперішня допомога – це 605 гривень, а заплановано 907, тобто 300 гривень збільшення. Так, це не найбільша надбавка, але все рівно це дасть змогу батькам більш якісніше і більше часу приділяти цій дитині. Якщо ж ми говоримо про збільшення допомоги на дітей-сиріт, бо це окрема категорія діти-сироти, які мають інвалідність. Тут стоїть іще інша цифра. Це станом на цей момент ми маємо 1944 гривні, а передбачається 2838 гривень. Це якщо дитина до 6 років, і якщо від 6 до 18, то 2420 гривень зараз і 3314 гривень, тобто 900 гривень фактично йде збільшення по всіх категоріях допомоги таким дітям. Окремо варто говорити про те, що кожна дитина-інвалід має отримати певні речі, які допомагають їй у повноцінному житті. Це стосується і засобів пересування, і засобів спілкування, сприйняття інформації, тому що це є велика проблема. І що ми зараз робимо, і як це відбувається в Тернопільській області? От ми маємо цілий ряд соціальних працівників, які працюють в різних управліннях і в різних галузях. От скажімо, ми ввели посаду спеціаліста по соціальній роботі, який зараз є в Центрах соціальних служб для молоді. От одне з їхніх завдань – це впродовж цього місяця поспілкуватися з сім'єю, з кожною сім'єю, підкреслю, в якій проживає дитина-інвалід. От ми почали отримувати вже перші зведені дані. Ми маємо прізвище, маємо домашню адресу, стать, дата народження, засіб, який засіб реабілітації потребує дитина-інвалід відповідно до програми індивідуальної реабілітації. Отут ми спілкуємося з сім'єю. Ми спілкуємося з тим соціальним працівником, який веде супровід цієї сім'ї, і спілкуємося з лікарем. Вибираємо, що потрібно для цієї дитини. І остання колонка, яким засобом технічної реабілітації вже була забезпечена дитина, і чим ми можемо тут допомогти. Чому це зараз є надзвичайно важливо? Тому що частина засобів соціальної реабілітації до нас потрапляє через державний бюджет і державні програми.
От, скажімо, для тих, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом, ті засоби реабілітації, які дозволяють їм пересуватися, це стосується і інвалідних колясок спеціальних з управлінням, які для них виготовляються, ортопедичного взуття, суглобів, які медичним чином їм будуть встановлюватись. Це йде все через державну програму. Тому тут наша допомога тільки вчасно зібрати інформацію, подати інформацію і простежити, щоб воно дійшло до кінцевого споживача. Але є цілий ряд інших речей, які не отримуються через державні програми. І тут вже вступає в силу повноваження обласної, районних адміністрацій. Ми зараз говоримо про державно-приватне партнерство, тому що є дуже багато людей, які можуть допомогти, але вони просто і не знають, як це зробити і куди це направити, цю допомогу. І для цього ця робота проводиться. Тому цьому місяці з кожною сім'єю, де виховується дитина інвалід, буде проведена індивідуальна робота. Якщо ж ми на кінець місяця вийдемо на бачення, що нам треба, відповідно до цього ми розпишемо державний бюджет, обласний бюджет, районні бюджети, а це ми не можемо жодного бюджету питання вирішити, нам треба разом подумати, як це зробити. І тоді разом будемо думати, як вирішити цю проблему. Отож, відомо, що особливу увагу, як наголосив президент, потрібно приділяти дітям-інвалідам. І говоримо про створення в регіонах центрів денного перебування дітей-інвалідів. Чи створені вони вже в області, чи плануєте їх створити? У нас на Тернопільщині на даний момент діє 7 центрів соціально-психологічної реабілітації дітей. Але ініціатива президента трошки розширює спектр діяльності цих центрів. Чому? Зараз вони діють таким чином, що дитина перебуває в цьому центрі постійно. Тобто, фактично, батьки її привозять, залишають, з нею займається впродовж якогось періоду місяця, двох місяців, поки дитина перебуває в цьому центрі, займаються лікарі, займаються психологи, займаються викладачі, займаються ті люди, які можуть забезпечити соціалізацію цієї дитини. Ініціатива президента ж полягає зараз в чому? Що є цілий ряд сімей, які, якщо народжується дитина інвалід, не дай Боже, то мати вимушено вибуває з соціального життя, вона мусить доглядати цю дитину. Віддати в якийсь інтернат вона не хоче, тому що в силу різних обставин вони, ну, абсолютно правильно, щоб дитина така виховувалася в сім'ї, а не за межами сім'ї. Але що тоді робити? Не кожна нянька може прийти, і не кожен може собі дозволити няньку найняти, і не кожна може прийти і займатися з такою дитиною. От для цього виникла ініціатива створити центр денного перебування. Як це мало би виглядати і що ми зараз робимо? Мати чи батько, чи сім'я, яка влаштовується на роботу, вони мають змогу, їдучи зранку на роботу, дитину привезти в такий центр, залишити її в групі чи під індивідуальним наглядом персоналу, який може якісно забезпечити функціонування, життєдіяльність цієї дитини впродовж дня. От. Вона працює, а повертаючись додому, фактично забирає. Тобто це, можна сказати, що це є як школа, як дитячий садочок, який абсолютно має мати право на існування. Про що ми зараз говоримо, про які цифри, про кількість таких дітей ми говоримо? Якщо ми зараз маємо загально у Тернопільській області, ми маємо більше 4 тисяч дітей-інвалідів. 4344 дитини-інваліди ми маємо. Значить, цілком зрозуміло, що тут є різні форми, є різні проблеми в цих діток. Але ми почали, опитуючи батьків, в скількох є потреба створити такий центр. Станом на цей день ми опитали, 178 батьків заявили, що вони мають потребу, щоб дитину готові віддавати в цей центр. Ми маємо детальний аналіз по кожному району, маємо детальний аналіз, що стосується районних центрів, села і міста Тернополя. До речі, дуже дивно, що місто Тернопіль подало нам станом на цей час цифру 0. Що жодна дитина не має потреби перебувати в таких денних стаціонарах. В той час, якщо, як, наприклад, у Збережському районі, який є сусідній, 23 батьки погодилися, тут є або питання, що з батьками неякісно працювали, тобто їм не пояснили, що це таке, або просто формально якийсь чиновник, який займається соціальним захистом в місті Тернополі, відписався і ніби свою роботу зробив. Тому це буде питання однозначно, і це питання буде предметом окремого вивчення, чому так сталося. Але ми маємо ще певні
певний час, щоб це підкоригувати. Ми бачимо особливо актуальне питання створення денних стаціонарів, це якраз є в районних центрах і особливо в Тернополі. В Тернополі ми маємо центр соціальної реабілітації дітей. От на базі його, чи при ньому, чи біля нього, я вважаю, що необхідно створити такий денний стаціонар, тому що там вже є частина обладнання, яке необхідно для реабілітації, там вже є персонал, там є можливість приймати цих діток, я думаю, що це буде тільки в користь усім. Тому такі центри будуть створені не тільки при денні стаціонари, не тільки при центрах соціальної реабілітації, вони будуть створені і як окремі підрозділи у всіх районних центрах, чи в якихось інших населених пунктах, де буде виникати така потреба. Якщо дитина, от з села, дитина інвалід, вона з села, і вона повинна буде добиратися до цього центру, як ви передбачаєте оце добирання? А ми також пропрацьовували ці варіанти, так? Якщо що стосується домовленостей з тим, хто буде їх доправляти. Перше, це ми можемо регулювати це на рівні угод з перевізниками. І ми будемо знати, що кожного зранку машина, яка заїжджає, забирає дитину і мати, перевозить цей центр і після обіду зворотньою дорогою вона доставляє. Тому що, на превеликий жаль, у нас ні центри соціальної реабілітації, які зараз існують, ні управління соціального захисту і праці транспортом не забезпечені. Тобто тільки на умовах домовленостей і угод. Але жодної копійки з батьків, які мають цю дитину довести, ми не будемо збирати, і це питання, яке навіть не обговорюється. Тому це буде наше завдання і наш обов'язок зробити так, щоб вони могли доїжджати. Ну, тепер, напевно, буде питання від батьків, які вагаються, чи віддавати, можливо, дитину в такий центр чи ні. Там буде повноцінне харчування, там буде проживання, навчання. Вони за це щось повинні будуть платити? Ні, ця послуга буде для батьків абсолютно безкоштовною. Діти зможуть харчуватися, тобто це буде сніданок, це буде обід і це буде перекуска, тому що вони це денний стаціонар, який не залишається ночувати. Ми можемо гарантувати при створенні цього центру відповідні умови для реабілітації, що є дуже важливо, тому що не завжди батьки вдома можуть надати усі необхідні послуги для цієї дитини. Не у всіх є тренажери, не у всіх є необхідний інвентар для того, щоб вона реабілітація була фізична. Ми можемо тут говорити про реабілітацію соціальну, що є дуже важливо. Так, тому що коли дитина постійно знаходиться навіть під опікою і любов'ю батьків, але знаходиться постійно в чотирьох стінах, це не дає їй можливість об'єктивно відчувати себе необхідною частиною суспільства. А в даному випадку ми кажемо, що вона виходить на новий рівень спілкування. Програми під такі центри денного перебування, стаціонару. Ну, і ще ми допрацьовуємо, але я думаю, що вони матимуть змогу і відвідувати різні заклади, якщо в той час вони будуть діяти, і не будемо запрошувати туди в ці заклади когось. Тобто ця дитина вже буде більш-менш повноцінно жити в суспільстві. Тим паче, це, напевно, можна буде і здешевити от виховання чи реабілітацію дитини-інваліда. Тому що, якщо вона виховується, напевно, в сім'ї, мати чи батько все одно мусять запросити чи масажиста. І це все оплачується. Там вона може безкоштовно це все. Там ці всі процедури будуть абсолютно правильно, вони будуть безкоштовні, ці процедури. Тим паче, батьки мають пільги відповідні на дитину-інваліда. Ці пільги, вони будуть діяти, якщо дитина-інвалід буде в цьому центрі? Чи... Пільги діють як для батьків, які займаються опікою цієї дитини, за доглядом за дитиною. Тобто вони мають певні доплати від держави. Якщо ж мати йде працювати на роботу, то вона вже не займається опікою, і це буде знято. Але може бути хтось інший тоді, як доглядач цієї дитини. Це не має відношення до тих виплат, які йдуть для батьків, які опікуються дітьми. Тобто тут умова яка, якщо ну це так само, як і в будь-якому іншому випадку. Якщо мати йде працювати, тобто у неї трудова книжка появляється в якомусь підприємстві, то вона не отримує як доглядач. А якщо вона залишається доглядачем, навіть якщо дитина перебуває в даному стаціонарі, жодна пільга не знімається. Ми спілкувалися з головним лікарем Залішівської обласного дитячого санаторію. І він нам розповів про те, що вони так само планують на базі санаторії створити такий центр. Чи це можливо в них створити таке? Так, і якраз і керівник цього центру, коли в нього перебував з робочою поїздкою голова обласної державної адміністрації Хоптян Валентин Антонович, тоді було обговорено це питання, і Заліщицький
реабілітаційний центр перший виявив таку можливість і бажання створити денний стаціонар біля себе. Тому голова адміністрації дав певні доручення місцевим чиновникам, які вже на цей час мали би бути в стадії виконання. І такий центр, я думаю, один з перших буде в Заліщиках. Ну, ми зараз маємо на прямому зв'язку головного лікаря, і він зараз нам розповість про те, що зараз робиться у Заліщиках. Відповідно до доручення голови обласної адміністрації, в Заліщицькому обласному комунальному дитячому санаторії виділено палату на 5 ліжок, визначено вихователя, який буде займатися дітьми-інвалідами, передбачено додатково 5 путівок для дітей з міста Заліщик. Всі діти будуть проходити реабілітацію, лікування, отримувати 5-разове харчування, при потребі навчання в загальноосвітній школі 1-2 ступеня, яка функціонує при санаторії. З дітьми будуть займатися психолог, дефектолог. За заявою батьків, діти будуть відпускатися додому на вихідні. Ці всі заходи будуть проводитися починаючи з 17 квітня, коли розпочнеться слідуючий заїзд в наш санаторій. Серед соціальних ініціатив – створення мереж центрів матері і дитини. Знаю, що на Тернопільщині ще немає таких центрів, але чи плануєте їх створити? Справді, на Тернопільщині немає такого центру. Основним завданням центру матері і дитини – це робота з тими матерями, які, ще перебуваючи в стадії вагітності, відчувають, чи лікарі відчувають, чи соціальні психологи відчувають, чи самі батьки висловлюють таку річ, що вони дитину можуть залишити в роддомі і не опікуватись нею. Ініціативи президента спрямовані на те, щоб кожна дитина виховувалася в сім'ї. І якраз завданням цього центру це є робота з такими матерями, коли вони перебувають в комфортних умовах, коли їм показують, надають допомогу не тільки психологічну і матеріальну, а надають ще, наприклад, юридичну допомогу. Коли їм пояснюється, як можна з цією дитинкою жити разом, де можна жити, які є соціальні установи, які приймають і мати, і дитину, бо іноді проблемою, чому залишається дитина, немає де жити, немає чим годувати. Тобто це завдання таких центрів. В Тернополі минулого року ми мали 7 відмов в області матерів, які відмовилися від дитини, перебуваючи ще в пологовому будинку. Тому ми бачимо, що є така необхідність створення цього центру, і в 2013 році буде створений в Тернополі, в Тернопільській області, центр, де з такими матерями будуть працювати кваліфіковані спеціалісти. Тобто це буде в період вагітності матерів, чи вже коли вона народила? От як цей центр працює, основне його завдання є запобігти тому, щоб мати не залишала цієї дитини. Але після народження дитини ми також з ними продовжуємо працювати. Тобто їм також надається допомога, вони також можуть знайти і захисток у наших соціальних структурах, вони можуть і знайти житло тимчасово у наших соціальних структурах. Тому одною з ідей соціальних ініціатив президента, які стосуються дітей, це є об'єднання зусиль усіх соціальних структурах, їх є насправді дуже багато, в одну канву. І от, власне, в цьому руслі ми і запланували створення, і в 2013 році буде створений центр матері і дитини. Де цей центр, на базі чого буде створений? Центр створюється, там є декілька специфічних вимог до такого центру, тому що він має бути максимально ізольований від постійного місця перебування цієї матері. Тобто ми розглянули, у нас є декілька зараз варіантів, де ми його можемо створити за межами міста Тернополя. В мальовничій в місцині, де будуть створені всі умови для того, щоб жінка себе відчувала вільно, щоб відчувала себе комфортно і щоб їй могли там надати допомогу. Тобто сама місцевість повинна сприяти позитивному результату. Аналога абсолютно правильно. У соціальних ініціативах президента окремий блок виділено всебічному розвитку дитини. І відомо, що 2013 рік є роком творчої дитини. Як ви реалізуєте цю ініціативу зараз на Тернопільщині? Ми зараз дуже велику увагу приділяємо позашкільній освіті, так званій. Тому що якщо дитина в школі вчиться, і після школи їй немає чим зайнятися, це створює певні передумови для росту рівня і злочинності.
і певних асоціальних явищ. І тому десь, коли ми почали переглядати, а що ж у нас робиться в позашкільній освіті, то стикнулися з деякими питаннями такими не зовсім зрозумілими. І, власне, тут і соціальна ініціатива президента, де чітко акцентована увага на цьому. 40% дітей, які проживають в Україні, охоплені в тій чи іншій формі позашкільної освіти. От. Якість, рівень цієї позашкільної освіти, об'єктивність, наскільки це об'єктивна цифра, це вже інше питання. Але поставлено завдання впродовж 2 років розширити мережу позашкільних закладів, а це є абсолютно різні форми і різні методи роботи позашкільні можуть бути, до 70%. Тобто кожна дитина, незалежно від того, де вона проживає, в місті обласного значення, в районному центрі чи в селі, вона має мати можливість обирати, чим займатися в позаурочний час. І держава має сприяти, надавати таку можливість. І, власне, в Тернопільській області, окрім будинків дитячої творчості, які працюють, окрім музичних шкіл, які займаються естетичним вихованням, окрім певних спортивних шкіл, які займаються розвитком спорту і здоров'я дитини, є ще цілий сектор там, громадських організацій, якщо вони правильно працюють, то діти, також залучаючись до них, вони отримують корисні знання, навики, потрапляють в хороше середовище, в хорошу компанію. І тому от по цих всіх напрямках, які я тільки що назвав, ми починаємо певні зміни. Зміни починаються, як завжди, що? З констатації, на чому ми стоїмо. От якщо ми маємо будинки дитячої творчості, ми свідомі того, що це не завжди той рівень, який нас задовільняє. Так, там є і персонал, там є і бюджетні асигнування, там є і гуртки діють. Але навіть коли ми починаємо зараз передивлятися, а що це за гуртки і що там вчать, то в нас виникає дуже багато питань, чи справді туди діти можуть ходити і чи це їм цікаво. Ми пішли іншим шляхом, пропонуючи методистам будинків дитячої творчості, викладачам будинків дитячої творчості не тільки чекати, що до вас прийдуть діти. Активніше йти в школу, активніше йти в класи. Ми всі вчили в школі і пам'ятаємо, що в той час система виховання передбачала, що ти як учень мав би брати участь в роботі хоч бодай одного гуртка. І ну, тоді були свої варіанти, коли це було в обов'язковому порядку, не завжди правильні. Але зараз ми не будемо нікого заставляти, але ми маємо дати можливість. Хочеш займатися спортом, для цього є спортивний гурток. Хочеш займатися творчістю, музична школа, школа естетичного виховання. Хочеш займатися якимось іншою гуртковою роботою, прошу. Якщо ж тобі нічого з цього не підходить, то має бути мережа громадських організацій, які дозволяють тобі реалізувати себе в цьому. І, власне, в цих ініціативах ми бачимо абсолютну потребу в Тернопільській області. І коли ми спілкуємося з представниками, чи з батьками, чи з дітьми, вони всі це підтримують. Тут немає нічого неправильного. Більш того, будучи там, сам будучи батьком, я ж зацікавлений, щоб і моє двоє дітей після школи не тинялися по вулиці, а займалися чимось корисним. І тому вони там і належать до організації «Пласт», яку вони відвідують. Вони там, і якщо є у них бажання, то відвідують якусь секцію, але це в місті Тернополі. А чи створені такі умови глибше? В районному центрі ще можливо так, а ще далі в селі. І це є проблема. І тут ми зараз говоримо про спортивні товариства сільські колишні. От «Колос» у нас є, а чим зараз займається, а що у нас робиться, а взагалі чи є інфраструктура. І тому, от, власне, вже переходячи до ще одної ініціативи президента, це відновлення роботи спортивних майданчиків, дитячих спортивних майданчиків. Це йдеться пришкільних в першу чергу. Але окрім того і усіх інших населених пунктах. Ми маємо в області, якщо сумувати, шкільні і нешкільні дитячі майданчики, сільські чи в містах, які, чи в дворових, чи в дворах в місті Тернополі знаходяться, маємо 1500 майданчиків. Це величезна цифра, але в якому вони стані? От що зараз з ними робиться? І тому ми також напрацювали цілий ряд заходів, які будуть передбачати приведення їх до порядку, тобто ремонт, тобто встановлення нових якихось, можливо, там снарядів спортивних, які будуть допомагати займатися спортом дітям і всім бажаючим. І вже в червні місяці, 20 червня, День довкілля, ми всі прийняли рішення про загальнообласну толоку, де ми всі зможемо вийти
і в силу своїх можливостей на певному конкретному майданчику показати, що ми це зробили. Якщо так зробить кожен, то ми будемо мати 1500 хороших майданчиків. Тим паче, я хотіла ще торкнутися доступності отих секцій і гуртків, тому що чимало знаємо, що є приватних, де для малозабезпечених сімей, для сімей, яких немає таких доходів, вони недоступні. Абсолютно правильно, але ми зараз говоримо про державну мережу. І 5,5 мільйонів гривень ми витрачаємо цього року на позашкільну освіту. Мало це чи багато, як рахувати? Якщо рахувати на кожного жителя області, це дуже мізерна цифра, виходить. Це виходить в районі 4 гривень за рік на одного жителя. Це дуже невелика сума. Але якщо рахувати, скільки, яку мережу ми отримуємо, то ця мережа повинна все рівно працювати. Угу. І зараз ми хотіли би відновити діяльність різних шкільних гуртків. Ви ж пам'ятаєте колись, так, що не було такого року, щоб ми не збиралися з наплічниками і не виходили кудись в гори, туризм. Кожного місяця ми мали якісь спортивні змагання, футбол, волейбол, баскетбол, гандбол. Ну, зараз також це триває, але там, де є люди, які на своєму ентузіазмі це тягнуть, воно триває. А де хтось так же ставиться до того, що у нас школа маленька, нам нічого не треба, крім навчання, там воно не триває. Але діти, які живуть в таких селах, вони нічим не гірші від тих дітей, які живуть у місті. Тому це зона особливої уваги. І голова обласної адміністрації Хоптян Валентин Антонович, коли проводив останню нашу нараду, то особливу увагу звернув на ці речі, але не на загальні фрази. Покращимо, активізуємо, зробимо, а на конкретику. І тепер ми знаємо, що кожен чиновник конкретно знає свій напрямок роботи. Оце він має зробити до такого-то часу. Ми будемо сподіватися, що всі віднесуться відповідально, і тому побачимо результат уже незабаром. Так само на контролі у президента є розвиток дошкільної освіти. Адже, як відомо, що творча особистість закладається ще в дитинстві, коли малеча йде тільки до садочку, так, до школи, на початкові класи. От як стосовно цього в області? Абсолютно правильно, що зараз це питання піднялось, тому що, знаєте, дуже часто освіта, як це не дивно, стає питанням політичним, а не виключно освітянським. І ми бачимо зараз, що пішли звернення тих людей, які не мають жодної відношення до освіти і, в принципі, не розуміють, про що вони говорять, про те, що в області заплановане скорочення, закриття, звільнення, там, якісь жахами лякають і жителів Тернопільщини, і вчителів, і дітей, і батьків, і починається вал дзвінків, то ми, соціальне інститут президента, і відповіді на ці питання. 85% дітей дошкільного віку мають бути охоплені дошкільною освітою. Це абсолютно європейська норма, тому що не кожен батько чи мати хоче, щоб їхня дитина була в дитячому садку, і дехто віддає перевагу індивідуальній формі виховання в дошкільному віці. А от Європа, 85% дітей відвідують дитячі садки. От ми йдемо ж в Європу, давайте ми це будемо робити. Як це можна досягнути? Яким чином? Перше – це розширення мережі, я підкреслюю, розширення, не скорочення, мережі дитячих дошкільних навчальних закладів. От якщо ми говоримо зараз про, де найбільше ця проблема є, найбільша проблема є в місті Тернополі. Тому що в період, коли все продавалося, скорочувалося, роздавалося, у нас дуже багато дитячих садків зараз перепрофільовані під що завгодно, окрім як дитячий садок. Тому тут йдеться про навіть недостачу вже приміщень. Якщо будується соціальна інфраструктура, то зараз не будується дитячий садок. Ми ще знаємо про школи, які будувалися в Тернополі, але про дитячі садки ми нічого про це не знаємо. І в деяких районах міста Тернополя, в житлових масивах, є величезна проблема дитину просто віддати в садок, групи переповнені. Але вона існує не тільки в місті Тернополі. В деяких населених пунктах області, де або знаходилися в аварійному стані, було закрите, або де на той час не було дітей, були зачинені, або не було фінансів, щоб утримувати, були зачинені такі садочки, зараз стоїть питання відновлення їхньої діяльності. І знову ж таки, ми можемо сказати, відновимо, витягнути шаблю, рубанути, що відновили, відзвітувати, відрепортувати і нічого не зробити. Ми пішли знову ж по-іншому. Кожен може ознайомитися на сайті обласної державної адміністрації, починаючи з травня місяця, покроково, який садочок, де, коли буде відновлений. Тому що де треба відремонтувати, де треба по-новому зробити, де треба збудувати. Це програма, яка буде здійснена не за один місяць, вона розрахована на 2 роки, 13-14 рік. Тому, але починати треба з конкретних кроків. Кожен район знає, де він має що зробити, як дотягнути і наскільки
це покращить охопленість дітей дошкільної освіти. На останній нараді голова адміністрації Андрій Антонович говорив про село Шупарка Борщівського району. Унікальне село, де близько 90 дітей є. 90 дітей – це велике село, але шкільний сад, дитячий садочок перебуває в приміщенні, яке ще було збудовано, як кажуть, у нас за Австрії. Ще за Австрії. І тому питання поставлено, завдання перед головою адміністрації – вирішити питання розвитку цього садочку. Це село, яке росте, яке розвивається, воно не може бути без дитячого садка. І отакими конкретними кроками по кожному району ми можемо досягнути реалізації соціальної ініціативи президента. Ну, але ж є такі маленькі от села, хуторки, нехай, де є діти і є батьки, які хочуть, щоб діти ходили в дитячий садочок. Як з довезенням тих дітей до тих дитячих садочків? Це аналогічна проблема, яка існує в школах. Ви знаєте, якщо ми говоримо зараз про освіту, то школа початкова, яка першого ступеня, яка має 3 учні, на моє глибоке переконання, це школа, яка не дає можливість дитині розвиватися. І тут ми підходимо до цього яким чином? Що, щоб ми зробили реформування галузі освіти, ми повинні перед тим зробити широку і активну пропагандистську кампанію. Маємо пояснити людям, про що йдеться. Не йдеться про закриття школи. Не йдеться. Якщо ви не хочете, школу можна закрити тільки з дозволу місцевої громади. Це навіть не рішення сесії сільської ради, а дозвіл місцевої громади, загальних зборів села. От, якщо ви не хочете закривати школу. Якщо ви не хочете, щоб ваші діти мали можливість вчитися в колективі, де будуть отримувати знання. Якщо ви не хочете, щоб діти могли працювати в сучасному комп'ютерному класі, мати нормальний дитячий майданчик і отримувати знання, які потім дадуть можливість пройти зовнішнє незалежне оцінювання якісно і мати можливість отримати вищу освіту. Ніхто цю школу не буде чіпати. Ніхто. Але якщо ж ви кажете, так, ми хочемо цього, ми сідаємо разом з сільською громадою, ми з ними говоримо, ми заключаємо з ними угоду, можна сказати, соціальну, що село отримує шкільний автобус, який цих дітей буде возити, в тому числі і дитячий садок. Тобто вони будуть забирати, будуть їх возити. Викладачі, які є зараз в цій школі, вони зможуть працевлаштуватися в сусідній школі, якщо їхній рівень відповідає тому, що вони повинні викладати. Ясно, що тут є соціальна проблема і дороги, як це довозити, і той самий автобус його треба мати, і треба, щоб поруч була школа, яка може показати, що вона є набагато кращою і по рівню знань, і по комплектованості. Але це шлях, який ми мусимо йти, тому що маючи в Тернопільській області більше 200 шкіл першого ступеня, це дуже величезна цифра. В Польщі, всій Польщі немає такої кількості початкових шкіл, як в Тернопільській області. Тому що це не неправильний метод, це метод шлях в нікуди. От, 200 шкіл. Маючи 40 шкіл, підкреслюю, 40, де кількість учнів менше 10. Тому там навіть не, в деяких школах у нас в частині шкіл проходить не навчання в класі, а так звані індивідуальні заняття. І скажіть, будь ласка, якщо от дитині в початковій школі призначено 5 годин індивідуальних занять, і якщо вона вчиться в повноцінному класі, ця кількість стає вже не 5, а стає 25. І де буде кращий рівень знань? Тобто тут є дуже багато питань, і коли ми говоримо про дітей, про цю сферу, тут не можна змішувати політику і власне освіту, чи там медицину, чи соціальний захист. І тому соціальні ініціативи президента спрямовані, вони абсолютно не політичні. Ми би хотіли, щоб до їхньої реалізації долучилися усі, незалежно від того, до якої там партії, поглядів, чи віросповідання хто належить. Це діти. Давайте разом будемо думати, як зробити так, щоб їм було краще. А якщо їм буде краще, то і наше майбутнє буде краще для всієї держави і для нас всіх. Я вам дякую за розмову.